ще й тут. Давай, йди зажигай. Ми її запалили буквально там, що ми палили? Жменю цих опілок. І вони згоріли. Ми поки туди-сюди говорили, я знаю, минут 15-20 пройшло, я ще трогав, воно ще гаряче було. Це тільки від опілок. Що ми відправили вже хлопцям туди напередок, то вони були зроблені буквально зі всього, що знайшли вдома. Ми ті дві зробили, сказали, не будемо робити. Ці хлопці позвонили, ну як не зробити, жалко ж хлопців, зима йде, ну як це так? Це ж не то, що буржуйки, це таке, що їсти, варити, і гріти, і сушити. Сьогодні закінчили п'яту вже повністю, зараз совочки доробляємо під кожну буржуйку, щоб мали совочки. Василь Калінович прийшов, побачив, у мене є така, ще мама моя жила. І він побачив, він каже, слухайте, це красота, каже, це можна таке на фронт робити. Я кажу, Василь, давай попробуємо. Він каже, ти що, які чертежі? Кажу, я проробив все життя токарем. Мені це, знаєте, якось так. Почали робити, дві зробили, і тепер з фронту нам дзвонять. Я навіть не знаю, хто. Дзвонить якийсь хлопець, і ми з Донецька. Каже, ну і що хочете? Ми от, каже, від з окопів, каже, дзвонимо, хочемо вам заказати таку. Я кажу, ну як заказати? От є, кажу, Василь Калінович, через нього все. Ну що це, треба і матеріал, треба все. Ми ж всі свої зберігання, гроші, все. І син мій допомагає, він купив ці всі плити. Дверцята теж Василь Присакарович нам привіз з металолома, з мусора, як кажуть, там попросили людей. А люди принесли одні з дому, от Гуцул Діма приніс з дому. Я мав, Юра мав, і так от якось розходимося. Тут, бачите, і рішоточка є, все, щоб і тяга була. Воно, ми зробили такий підйом, зробили, щоб воно теж тяга краще була. Плита, чим комфортна, тим, що вона має маленькі розміри. І під неї якраз ми підганяли вже це все, воно дуже, дуже чітко виходить. Вона, виходить, дуже легенька пічка, що її вдвоєм берете. От можете, біжай. І вдвох піднімаєш і поніс. Приблизно, якщо вдвох, втрьох тако помучитись раз-два, то один день якраз. Сьогодні вночі вони їдуть під Ліман, під Бахмут і на Покровськ. Так, ну, там наші хлопці. Своїх хлопців. Да, там наші хлопці з села, то ми так. Маємо якийсь час, так ми зразу раз збігли, склепали то все, що до чого. А зараз буде зима, буде більше часу, будуть потреби, будемо робити.